Звершилося. Після підпису президента США американська зброя та амуніція, що знаходяться у Європі, мають швидко розпочати рух, і, як переконують американські та українські посадовці, зрештою опинитися на українському фронті. Загальна сума у 68 мільярдів доларів розподілиться так. 23,2 мільярди доларів буде витрачено на відновлення запасів зброї США. Це дозволить Пентагону знову передавати озброєння Києву. Приблизно 14 мільярдів підуть на сучасну високотехнологічну зброю від американських виробників. 11,3 мільярди доларів закладено на фінансування поточних військових операцій США в регіоні, посилення спроможностей ЗСУ та розвідувальної співпраці між Києвом і Вашингтоном. Понад 9 мільярдів доларів у пакеті – це економічна допомога. Її нам надають у кредит. Умови цієї позики встановить президент США. Він же здатен і списати борг. Передбачені у пакеті 26 мільйонів доларів на діяльність із контролю за використанням коштів. Окрім суто грошей, Україні нададуть ефективну американську зброю. Втім, зрозуміло, самі собою і гроші, і зброя не матимуть значення без українських воїнів. Саме вони за допомогою цієї зброї і вестимуть боротьбу проти армії агресора. І, мабуть, саме тому українські консульські відділи по всьому світу від вівторка припинили надавати чоловікам-громадянам України всі послуги, окрім тих, що пов'язані з поверненням на батьківщину. Тож у чому саме допоможе Україні американська допомога? А чому наші власні намагання? Що вони дозволять зробити, а для чого будуть недостатніми? Що саме надсилає нам Америка? І головне, хто саме воюватиме зброєю, яку постановили надати нам партнери? Обговоримо це в акценті. Продовжуємо марафон «Єдині новини». В ефірі «Акцент». Мене звати Олексій Фадєєв. І сьогодні акцентуємо на пакетах допомоги Україні, на тому, чи нам допоможуть нові мільярди доларів, нова зброя, мобілізаційні інновації. Ну і з нами в студії гості Олександр Мосієнко, військовий експерт, і Тарас Загородній, керівний партнер Національної антикризової групи. Добрий вечір, панове. Дякую, що прийшли. Добрий вечір. Панове, я би хотів почати з цитати, я її зачитаю, але і потім запитаю вас дещо. Bloomberg, 22 квітня. Схвалення США виділення понад 60 мільярдів доларів допомоги для України дасть змогу ЗСУ дещо перевести дух на полі бою, хоча навряд чи це саме по собі переломить хід війни. І багато що залежатиме від того, як швидко американська допомога дійде до лінії фронту. А ви погоджуєтеся з тим, що нова американська допомога не переламає хід війни? Пан Олександр, як військовий експерт. Про питання в тому, що ми ставимо під питанням переламати. Тому що це оціночне судження і категорія. Тому що для мене перелам – це коли можна зупинити російський наступ, провести ряд контратак, навіть незначних, тактичних, локальних, які здатні будуть повернути нам контроль над якимись висотами. Повернути нам контроль і вибороти якісь позиції, які є важливими. А перелам взагалі, якщо можна взяти і судити, це, наприклад, провести операцію по розширенню плацдарму, такого важливого на лівобережжі Херсонщини, якщо є можливість для цього. І про це британська допомога, наприклад, не тільки американська. Угу. Про неї зараз будемо. Це є певний уже перелам. В ширшому контексті чекати переламу, що це може призвести до того, що зараз українські війська підуть і вийдуть на кордони 1991 року, як би нам цього не хотілося, але цього з цією саме допомогою може не статись. Але це треба розуміти дуже просто. От у нас є пожежа, і вона почала розростатись. Полум'я поширюється. Цю допомогу треба сприймати як пожежну команду, яка локалізує цю пожежу і не дає полум'ю поширитися на всю територію, щоб згорів весь ліс. А її локалізують і далі почнуть гасити. Ось це дуже важливо. Тобто полум'я буде горіти ще, війна триває. Але в нас з'явився інструмент для того, щоб не допустити розростання, поширення і зараз її гасити. І в цьому важливість зараз і оперативність цієї допомоги. Пане Тарас, як ви вважаєте? Погоджуєтеся? Ну, дивіться, тут ми повинні розуміти, що потенціали України і Росії, ну, вони не спіставні. У них дуже великі демографічні ресурси, економічні ресурси і так далі. Тому ми повинні розуміти, що Україна може виграти війну в асиметричний спосіб, тобто перенесення війни на територію Російської Федерації. І коли почалися удари по НПЗ і нафтогазовій інфраструктурі, і почався вереск, в тому числі на Заході і на Сході, це показало, що Україна наблизилась до досить критичних точок,
які дозволяють говорити, що в Україні з'явився важіль тиску, як в першу чергу на Росію. Для цього потрібна тільки власна зброя, ми повинні розуміти. Тому що Захід, я сумніваюся, що дозволить бити по території Росії з своєю зброєю, а українською зброєю можна це робити. Тому ми повинні розглядати, що американська допомога – це тільки частина оборони. І тут постає питання все рівно нашого ВПК. Навіть пам'ятаєте, як президент Зеленський відповів на закиди стосовно того, що ви там стріляєте там по Росії і так далі. Сказав, наша зброя, куди хочемо, туди і стріляємо. І це правильна відповідь. Тому що це важіль тиску, в першу чергу, в тому числі, на деякі західні країни, які досі розглядають Росію в якості свого союзника у потенційній війні проти Китаю. Добре. Може сказати українці. Але це ж не наші проблеми, а ваші проблеми. Так? І тому це тиск на вас повинен бути. Тому знищення нафтогазової інфраструктури – це питання, тому що питання нашого виживання, шановні. Тобто це компресори на нафтогонах, компресори на газогонах і так далі. І у нас часто запитують, як можливо досягти розпаду Російської Федерації. Це не ця лірика, підтримка різних національних рухів. Там немає національних рухів, ну, окрім Чечні і Дагестану. Це розпад трубопроводної системи Росії, коли Росія не зможе викачувати ресурси з регіонів. Оце буде дуже боляче. І ось судячи з того, з ефективності цих атак, Україна намацала цей шлях. Я впевнений, що коли Україна перейшла вже в такий наступ на територію Росії, це теж сприяло тому, що в Конгресі різко почалася мінятися обстановка. Ну, тобто різко знайшлася зброя. Так, оці удари по НПЗ, з тим, що нарешті нам дали. Звичайно. Я впевнений, що це посправді. Тоді у мене є запитання. А чи означає те, що нам дали зброю, що удари по НПЗ не триватимуть більше? Ну, дивіться, що турбує головне Захід? От пам'ятаєте ту замітку Financial Times, там же головне не МПЗ було. Там головне трубопроводи, які в Новоросійську. Тому що дві американських компанії, Chevron та Exxon, качають нафту з Казахстану. Україна може сказати, добре, оскільки виділені 60 мільярдів, ну, умовно кажучи, оплачене опенімент, що ці нафтопроводи залишаються цілими. Американські. До кінця року? Ні, а це від вас вже залежить, шановні. Оплачене, так? Тобто американським компаніям говориться, шановні, це ваші проблеми, а не наші проблеми. От звертайтесь до свого уряду, щоб він пришвидшував допомогу і робив як слід. Тобто ми повинні розуміти, знаєте, як вони писали, зухвали удари ГУРу і СБУ призвели до цього. Так правильно роблять. Правильно роблять. Малюк вже отримав взагалі, що його заочно заарештували, так, ледь не, знаєте, головний ворог Кремля, тому що вони розуміють, що тиск іде досить потужний. І ми не повинні припинятися на це, тому що ми повинні розуміти, що коли є власна зброя, так, знаєте, швидше що чомусь допомагати починає, тому що цей світ дуже цинічний. І тому ми повинні сконцентруватися на виробництві власної зброї, кредитування ВПК. Це те, про що ми з вами говорили. І продовжуємо, будемо продовжувати. Тому що не забезпечують ВПК потрібними обіговими коштами. А у нас що зараз з наших розробок є? Ви, до речі, підтримуєте цю точку зору, пане Тарас? Ви знаєте, очільник ГУР відповів на це питання. Він сказав, що дронами не переможеш. Як би я не був прихильником технологічної війни, але виключно ударів по Росії недостатньо. Росія б'є по нам всією міцю, яка є, і не може перемогти Україну. Давайте подивимося на це з іншого боку. Росія била по наших нафтобазах, Росія била по нашій енергетиці. Росії достатньо цього, щоб перемогти Україну? Ні. Отже, удари – це один із елементів цілої комплексної стратегії, яку потрібно реалізовувати. Але сам по собі цей фактор, він не призведе до перемоги у війні. У нас не має бути оманливих розуміння цієї ситуації. Але ж накровлення противника – це один із класичних способів. Я вам приводжу приклад, як діє Росія. Росії це помогло? Тобто, в нас не має бути ілюзій. Ну, але ми і не так були зав'язані на нафту. Ми не продаємо нафту, не експортуємо. Дивіться, для того, щоб покласти нафтогазову галузь, у нас не вистачить на сьогоднішній день дронів і наших можливостей. Це реалії. Вони будуть відновлювати, вони будуть. Один дрон коштує, ви знаєте, скільки коштує один дрон, який летить вглиб території Росії? 140-150 тисяч доларів. От нехай порахують всі і скажуть, скільки нам треба грошей на те, щоб виробити 1 мільйон дронів.
Ну, я правильно розумію, що ракетою буде економніше. Економніше, і це питання, тобто дивіться, це комплексна стратегія. Удари по НПЗ потрібні, удари по російському ВПК потрібні, удари по аеродромах потрібні. Але якщо не буде просування на фронті, якщо не буде розгрому армії противника як одного з ключових елементів перемоги, ми не досягнемо цієї цілі. І ось це має бути комплексна стратегія. Правильно Тарас говорить, я погоджую, що ВПК обов'язково. Ну, ви взагалі не протиречите одне одному. Ні, я просто кажу про те, що ви питаєте про розробки. Розробки є. Безумовно, вони є. У нас є дрони, подивіться, яка номенклатура, скільки летить по території Росії. У нас вже є РЕБи, у нас є і бронетехніка. Нам ще потрібно просунутись в ракетах, але це затратно, це потребує ресурсів. Але є модернізований Нептун. Ну, і є поставки від партнерів. А це інше питання. Тобто, розумієте, одне іншому не суперечить. Тобто, поставки від партнерів потрібні. І ось це має бути комплексна єдина стратегія, яка нас і виведе. А без цього теж неможливо. Дивіться, це правда. Тільки проблема в тому, що по території Росії можна бити тільки українською зброєю. Але я тут не сильно погоджуюсь з чим. Відновити, в чому проблема росіян із НПЗ? Вони не можуть відновити, бо вони під санкціями знаходяться. Бо все це фактично західне. Крекінгову установку, щоб відновити, потрібно дуже великий час. Компресори, які стоять, наприклад, на нафтопроводі, це теж або західного виробництва, або українського виробництва. Це Машпроект робили, це Заря Машпроект або робили. Або китайського? Ні, там китайських не так багато. Ти спробуй, що це постав його. Дивіться, от є нафтопровід, який веде, наприклад, на експорт унижує через два порти. Через Новоросійський або через Балтійський. Угу, так? Угу. Один компресор перебитий, наприклад, а ти спробуй його ще віднови. А якщо їх декілька, а якщо їх два, то що, зупиняється фактично добича нафти десь у Сибіру, тому що неможливо прокачати, та багато чого. Тобто перебити експортні поставки, щоб це будуть справжні санкції проти Російської Федерації. То не це, знаєте, там 60% і так далі. Звідки гроші брати? А я вам скажу, звідки гроші брати. Ну, наприклад, КБЛУЧ, так, може випустити облігації, наприклад, на 1 мільярд гривень, на 2 мільярди гривень. Державний банк може викупити ці облігації, Національний банк надати рефінансування під ці облігації. Практика вже існує, просто облігації. Воно було, Автодор в 21-му році так дали. Так чому проблема? А знаєте, скільки може Національний банк дати під це рефінансування? До 50 мільярдів, от просто ось так, це навіть на інфляцію не вплине, тому що це безпосередньо йде виробництво. І мене взагалі, я не розумію, що про що фінансісти розповідають про інфляцію. Ви про інфляцію говорите, чи про життя наших воїнів? Ви про що говорите? Ну, тобто у нас є проблема. Так? Або якщо не вистачає грошей для ВПК, дозвольте принаймні часткову хоча б експорт нашого ВПК. Тому що в дійсності, от Камишин заявив, що у наші переважають потужності можливості української держави закуповувати. Так дайте експорт, щоб не припинялося виробництво. Тому що якщо виробництво постійно працює, воно дешевше, в тому числі, для внутрішнього споживання. Валюту в країну можна завести. Інтеграція ВПК. От знаєте, одна з причин, чому американці не можуть відмовитись від Ізраїлю, тому що там дуже змінилося ставлення до Ізраїлю, дуже полівийшало суспільство. Тому що ізраїльські компанії так вже влізли в ВПК Сполучених Штатів Америки, що там така вже взаємодія, що ти спробуй вже відмовитися. Інтеграція взаємна, так, технології. Але тим не менше, чи не знецінюється значення американської допомоги, те, що ви сказали? Ні, потрібно. Дивіться, по території України, звичайно, воно буде і повинно застосовуватися. Але ми повинні розуміти, що тут я повністю погоджуюсь, комплексна Росія, дивіться, Росія, у них більше демографічного ресурсу, більше військового потенціалу і так далі. І підривати їх потенціал потрібно, тому що це слабке місце якраз їхня трубопроводна система. Бо сама Росія, вона ж як сировинна держава побудована. Вся Росія тримається на тому, що Москва може викачувати ресурси з регіонів. Коли немає такої можливості викачувати ресурси з регіону, продавати, у них немає грошей на те, щоб закуповувати, наприклад, платити там людям, яким вони дають зарплату, щоб вони йшли воювати. У них підривається їхня фінансова система і багато чого іншого. І без цього, вибачте, не так і весело воювати. Пане Тарасе, тим не менше, далі про військову допомогу. Продовжимо. І я би хотів пана Олександра запитати, чи якби, по-перше, нам ще й британці, ви самі сказали про це,
наперед дали великий пакет допомоги, рекордний для Великої Британії, там півмільярда фунтів, 617 мільярдів доларів, і там і 60 човнів, і понад 1600, до речі, ударних ракет, протиповітряних, додаткові ракети великої дальності Storm Shadow, понад 400 одиниць техніки, 160 захищених транспортних засобів і так далі. Майже 4 мільйони боєприпасів до стрілецької зброї. Як ви вважаєте, от чи пристаєте ви на ту думку, яку висловив пан Тарас, укотре, так, тому що ми про це вже говорили неодноразово і в цій студії, тільки ви отут стояли, а про те, що ми вплинули на рішення Заходу, як вважаєте, це призвело до, ну, якби, я не хочу вживати термін «важіль», але те, що ми почали бити по НПЗ, ми мали вплив на США, але Британію ж не цікавлять ціни на нафту. Я думаю, що виборів немає зараз. Вплинула українська стійкість, витривалість українських бійців і те, що відчайдушним героїзмом, самовідданістю виграли час. І ми відійшли з-під Авдіївки, вимушено, тому що ворог переважав, але нанесли дуже великі втрати, це теж треба розуміти, зупинили просування і виграли цей важливий час. А Захід побачив, що Україна бореться. І тут уже не було це шляху. Теж важливо. Ви це, теж про це говорили. Тобто, коли бачать, що бореться, і вони дали інструментарій, що продовжуйте це. Британці більше, британці цікаво, тому що вони вірять в Україну. Пам'ятають Кримську війну, як та, ми вже говорили. Обов'язково. Економіст, попри те, що пише економіст, уже що треба 2026-2027 рік чекати для наступу. Британці вірять, тому що вони дають човни, вони дають катери. Попередні кілька днів інтенсивна артпідготовка, наприклад, контрбатарейна боротьба, наскільки можливо, по лівобережжі Херсонщини, і просування наших бійців, попри все, в районі Кринок, демонструє, що цей плацдарм надії, він зберігається. В тому числі, як варіант для майбутніх операцій контрнаступальних. Невідомо, чи вдасться їх провести цього року, чи у нас буде шанс. Якщо буде, то проведуть. Але це збереження ось цього плацдарму, з точки зору того, що там південь, от вони, знаєте, вони підштовхують. І немов навіть пакетами допомоги кажуть, ну ви задумайтеся. Ви подивіться, що у вас, якщо є шанси, то от там це на півдні. І це лівобережжя Херсонщини, саме там. Тому британці це ще про віру. І це дуже важливо, тому що якщо вони не втрачають віру і дають цю підтримку, значить це працює. І отже, є віра в Україну. Колосальна насправді. Інше питання, ми можемо дискутувати, скільки цієї зараз допомоги вистачить. Наскільки ми протримуємо... Це дуже цікаве питання. Але це особливо. А так, розумієте, зараз для те, щоб дати відповідь на це питання, то американці потрібно... вважають, що до кінця року їхньої допомоги має вистачити. Вистачить. І ми проскочимо вибори і не будемо... Залежно від того, який тип війни вести. Абсолютно. І залежно від того, як використовувати. Але цікаво, як вони рахували. Ну, я скажу, я розумію, як вони рахували. Вони рахували, виходячи із завдань, які можуть стояти перед українськими силами. А виходячи із завдань, ви можете приблизно зрозуміти, оцінити ситуацію. Американці дуже поінформовані про те, що у нас відбувається на полі бою. Британці теж. Через різні сукупність факторів. Так от, вони оцінюють через спроможності українського війська, де ми зараз, куди ми хочемо прийти, і тут, відповідно, армія ворога, в якому вона стані, і які завдання можна виконати. З точки зору того, ну, у нас завдання комбіноване. Тому що... А вони точно знають, куди ми хочемо прийти? Тому що навіть у нас вони, немає чіткої... Вони говорять про те, що, вони говорять про те, що вони знають. З їхньої точки зору. Вони ж дають допомогу. Але перед нами точно можна сказати, від що від нас залежить. По-перше, відбити і зупинити цей наступ, я впевнений, що це вдасться цією допомогою. Але другий момент. Тобто стабілізувати лінію зіткнення? Лінію фронту. Вона вже певною мірою стабілізована. Просто зупиняти активність ворога. Ворог буде активізуватися і додадуться нові напрямки. У нас зараз дещо на фронті, порівняно з тим, що є. І треба бути готовими там діяти. Але перед нами завдання зупинити. Ми це зупинимо. Друге завдання. От завжди питають, а що далі? 25-й рік, 26-й. І треба закласти певні параметри на майбутнє. Тобто локальні контратаки, які вселяють віру далі. Зазор. Да, і кажуть, що дивіться, от Україна все одно продовжує боротьбу. Не смійте зупиняти і заморожувати конфлікт, треба щось робити. Рано чи пізно нам знову доведеться просити про допомогу. Ну, яка би не була, який би щедрий не був цей пакет, він закінчиться. Безумовно, ми на сьогоднішній день... Силами наших ресурсів, нашого бюджету і нашої оборонної промисловості при всьому бажанні не витягнемо цю війну. Це теж правда. От,
це до оборонної промисловості і до тих проблем, які поіменував, які показав пан Тарас, що типу ресурси є, або поскорочувати витрати на різні бурківки і все, що з цим пов'язане. Це теж питання уряду, секвестр бюджету, це називається, просто не проводити те, що не потрібно не проводити. Обмежувати імпорт тих товарів, які в нашій країні зараз не потрібні. Наприклад, минулого 23-го року Україна на 1 мільярд доларів імпортувала алкоголю в країну. Так? Елітні машини у нас імпортуються. Вибачте, будь ласка, це вивіз валюти за кордону. Тому що, а звідки валюта береться? З резервів Національного банку для того, щоб імпортувати те, що не потрібно. І знову таки, я вам сказав, як можна профінансувати оборонку. Облігації випускаєте, закачуєте. Це робочі місця, це запускається оборонка, в тому числі, в масштабуванні. Далі, стосовно того, віри, все інше. Дивіться, світ гранично цинічний. Так? Це все лірика. Абсолютно, коли, але ідеали ж існують. Послухайте, після того, як нам заявили, що не бийте по НПЗ, тому що у нас ціни на бензин будуть зростати, знаєте, ми бачимо, що, знаєте, таке стало. Коли немає вигоди і немає цього, воно все не працює. Давайте більш реально. Ну, знаєте, чому люди різні, пісні різні. Ну, якщо давайте розуміти наступне. Там, та, Британія допомагає, тому що це не єдина країна взагалі в Європі, яка зацікавлена в розпаді Росії. А всі інші давно, тому що вони повертаються в велику політику. Є інтереси, великі інтереси, так? Дивіться, стосовно того, ми повинні розуміти, не просити допомогу, а розуміти одну просту річ, що є кола на Заході, які досі розглядають Росію в якості свого союзника у війні проти Китаю. Так? Я вам сказав, раз. Безумовно. Ми повинні дивитися в історію. Сполучені Штати Америки завжди підтримували цілісність Росії. Ще з 1917 року. Якщо ви хочете, пам'ятаєте історію з УНР, Українською Народною Республікою? А хіба США не визнавали Росію? США? Радянський Союз США ж не визнавали до Рузвельта. В 22-му році вони визнали, ще годували їх, щоб вони не розпалися. Дивіться, є 14 пунктів Вудро Вільсона, де чітко сказано, коли розпадалася імперія, що Росія як простір повинна зберігатися. Там не згадана Фінляндія, яка вийшла тоді вже, була незалежна. Країни Балтії і України не згадувалось. Польща, там було сказано, що Польща повинна бути незалежною. Всі країни Австро-Угорської імперії, які були, входили, отримали незалежність, а Україна – ні, ми повинні це чітко розуміти. Американці годували більшовиків, коли вони розвалили всю свою економіку. Була така організація АРА. Надавали військові технології Сталіну для того, щоб у нього була велика сухопутна армія. Ну, а, наприклад, будували підприємства під час сталінської індустріалізації. А чому? А от, наприклад, технології, щоб будувати військово-морський флот, не давали. Тому що в Тихому океані повинні плавати були американці і були контролю. Тобто, не давали до цього Російській імперії. Що? Технології. Не технології, а не будували судна. Тоді не було такої промисловості. Побудований Філадельфія. Один. Ми повинні розуміти інтереси. Ми повинні чітко розуміти, що не випрошувати зброю, а будувати свою зброю. Абсолютно. Це важіль тиску в тому числі. Я правильно розумію, що ви зараз ведете до того, що новий пакет допомоги треба використати не просто так, а для того, щоб завдати таких уражень чи шкоди противнику. Я вам скажу наступне. Ми повинні принцип американської політики, який досить... От Уільям Бернс, який зараз нинішній голова ЦРУ, у своїй книзі «М'яка сила» якраз описав, що принцип американської політики не вирішувати проблеми, а контролювати проблему. Тоді ми повинні розуміти наступні речі. Або ви нам допомагаєте вирішити маленьку проблему, яка полягає в тому, що вам потрібна Росія – це ваші проблеми, а не наші проблеми. Так? Тобто, допомагайте виходити на кордони 91-го року НАТО – списання боргів. Або Україна вам створить велику проблему у вигляді розваленої економіки Росії. Тоді ви будете збирати ядерну зброю, бактеріологічну зброю на території Росії і так далі. Все. У нас виходу немає. Ну, у вас вибір є. Чи можемо ми собі дозволити говорити зі світом і партнерами мовою ультиматуму? Ми не говоримо. Я знаю, хто так. Я знаю такі організації, які так говорять. А ми не говоримо. Чекайте, що значить не говоримо? А коли почалися удари по НПЗ, а що це було? Треба говорити, треба діяти.
Ми повинні розуміти, що є такі сили, які готові там призупинити, давайте тут заморозимо, давайте знову пограємо з Росією. Ми це бачимо. І ми не повинні залишати їм вибору, як робив Ізраїль, до речі, в 73-му році, коли він поставив тоді Сполучених Штатів Америки становище, сказавши, або ви нам допомагаєте, вирішивши маленьку проблему, або, вибачте, ми виводимо, у нас там 13, у них 13 боєголовок з ракетою «Орехон», влаштовуємо ядерну війну на Близькому Сході. За 9 годин потім все вирішили, питання, підняли літаки, без будь-якого конгресу, без нічого, просто по наказу президента дали все, що можливо. Тому ми повинні розуміти, що цей світ гранично-цинічний, хоробрість – це добре, ми повинні розуміти, але повинні розуміти, що цю хоробрість можуть злити просто. Uh-huh. Після слів о тому, що давайте ви не будете бити по НПЗ, тому що у нас ціни на нафту виростуть, це гранично-цинічна розмова. Було таке, так. Пане Олександре, тим не менше, повернуся до вас. Давайте в військову частину. Якщо приставати на цю позицію, пана Тараса, і думати про те, якої шкоди можна завдати Росії, хочу вас запитати. Те, що міститься у двох пакетах від США і Великої Британії, якої шкоди може завдати нашому ворогу? Це стосується поля бою. Серйозної шкоди на полі бою. Безумовно. Причому, а в тилу? Причому в тилу – це наше завдання. Наскільки ми зможемо, наскільки спроможності ви. Ми не вийшли ще на рівень навіть 30% ударів, які треба наносити. У нас не вистачає ще спроможностей нанести такі масовані удари. Тобто ми збираємо дрони, ми їх використовуємо, використали, пішли на паузу, знову зібрали. Угу. Використали, пішли на паузу. Хвилі. Тобто ми не вийшли на частоту. Відповідно, це дає можливість ворогові ще адаптуватися до цих ударів. Ми не здатні ще нанести такої масштабної шкоди. Однак, якщо ми подивимося на удари по особливо важливих об'єктах, такі як радари загоризонтні, радари, наприклад, на 700 кілометрів, це підготовка до більш масштабного. Це те, що Росії дуже важко відновити в короткий термін часу. Тобто Україна дійсно здійснила прогрес на цьому тлі. Чи достатньо цього прогресу? Поки що ні. Але чи Україна буде над цим працювати? Безумовно, у нас немає іншого виходу, і це як аксіома має бути. З точки зору того, що ми можемо зробити і що нам потрібно для того, щоб завдати удари, такі, щоб Росія відчула, продовжувати нарощувати можливості, спроможності і бити по різних об'єктах. Тому що, інакшого тут виходу немає. Але це має бути комплексна стратегія з фронту. Тил, ми маємо створити такі умови, коли фронт, передова, буде контактувати зі своїм тилом, і вони будуть по телефону говорити про те, що, ти знаєш, от у нас погано, тому що в нас загинули всі, і нас всіх з резервів підтягнули навіть поварів, які йдуть штурмовики. А ми до цього не готувалися, ми не хотіли. А в тилу кажуть, а ти знаєш, що у нас погано, тому що у нас проблеми виникли, завод не працює, де ми працювали, тому що він працює на ВПК. Проблема є, пожежі постійно, горить, палає, не знаємо, що робити, грошей немає. І от коли ось це зійдеться, тоді це буде підривати Росію, а нам же ж треба підірвати, нам треба ефект досягти. Цього ефекту можна досягти, на це потрібен час. І плюс фронт. Але досягти цього без того, щоб тиснути на фронті, тільки там неможливо. Воно, на жаль, так не спрацює. Тобто деякі проблеми вирішуються комплексно, як ви і сказали. Тобто, і це, до речі, стосується, напевно, і проблеми захисту міст зараз за допомогою ППО. Якщо поставити самі ППО, не змінюючи при цьому лінію фронту, там, не знаю, ситуацію на фронті, чи буде захист ефективним на 100%? На 100% ні. Ну, взагалі, це важко зробити, але це теж потрібно робити, тому що ми свій тил теж повинні прикривати, тому що ворог і проти тилу нашого веде війну підривну. Так, абсолютно. Що вже говорити про прикордонні? З точки зору того, що ми можемо завдавати, чи розвивати спроможності для ударів по аеродромах і бити по стратегічній авіації в перспективі, звичайно. Ну, як тільки будуть на це можливості і спроможності. Це теж має бути. Аеродроми, удари по їхніх литовищах. Ну, от зараз у нас з'являються можливості ударити по військовій інфраструктурі і об'єктах ворога на окупованих територіях. Там є багато об'єктів, які треба зараз знищити і зменшити спроможності і можливості Росії до нанесення ударів по території України і збільшити наші спроможності. У нас же ще фактор літаків, які ми чекаємо.
А їм треба дати, зелене світло. В цьому пасіянці чогось не вистачає. Ні, ну, а там є боєприпаси, інфраструктура для аеродромів і боєприпаси для літаків. Ну, крім того, вже є інформація, що, можливо, навіть і до літа щось може прийти. Ну, думаю, про це що... сказали, там, ну, ми побачимо приклади успішного бойового застосування, тоді нам скажуть. Так. Ну, думаю, що так і абсолютно буде. Абсолютно так. Як прилетіло по Джанкою, а потім виявилося, що... І досі, до речі, не що підтверджують. А досі не підтверджують. Ну так скажіть, що Україна вже завдає удари саме цими ракетами. Насправді підтверджують. Сьогодні в ефірі це підтвердив. Зі слів це підтвердили американці. Їх процитував наш американський кореспондент Дмитро Анопченко. Він це цитував в ефірі буквально 3 години тому. А тим не менше, панове, зброя – це класно. Виробництво – це ще краще. Особливо, якщо це виробництво зброї. Але і там потрібні люди, які будуть цим оперувати, стріляти зі зброї, не знаю, виробляти зброю і так далі. Я не можу оминути цю тему, і не те, щоб змушене, а абсолютно відверто хочу вас запитати. Що ви думаєте з приводу ініціативи нашого Міністерства закордонних справ, яке, ви знаєте, припинило консульські служби, припинили обслуговування громадян призовного віку, чоловіків, ну, окрім тих випадків, коли це документи для повернення в Україну. Як вважаєте, це дозволить нам збільшити армію в найближчі терміни, не знаю, успішно провести мобілізацію і взагалі позитивно скажеться на наших Збройних силах? Немає відповіді? Дивіться, нічого не думаєте? Ні, можна сказати, перше, є закон, який є підписаний президентом. Але він набуває чинності, не коли 18 травня. 18 травня. З 18 травня йде відлік 60 днів на те, щоб уточнити облікові дані. Так. Відповідно, виникає перше запитання, для чого поспішати поперед дії закону. Треба зробити, треба ввести подібні процедури, але у відповідності до закону, потім регулюючи це відповідними постановами Кабміну, які закон визначає розробити Кабінет Міністрів, прокомунікувати, пояснити, щоб це не виникло як сніг на голову, і сказати, що дивіться, буде ось такий порядок. Будь ласка, у вас є 60 днів. В різний спосіб. Під це має запрацювати електронний кабінет. Тобто люди можуть це зробити і онлайн. І відповідно, є 60 днів, ви можете це зробити. Ті, хто це зробить, вони отримають відповідно шанс потім піти і користатися послугами. Нормальна система, нормальна схема. Нормально. Комунікуємо. Але ви це розповідаєте для чого? Щоб сказати, що це було зарано, правильно? Так, звичайно, це було зарано і не в той спосіб з комунікації, який потрібно. Розумієте, ці рішення потрібно просто оголосити, сказати, щоб не прийшли і сказали, все, це закрито. А у відповідності до чинного законодавства, ось така процедура, все, ідіть. Чому? Тому що ми ставимо за мету, щоб люди прийшли і сказали, що ми є тут, у нас є така кількість. Яка мета цього всього? Очевидно, щоб не взяти всіх, ніхто ж не приїде в ТЦК і не приїде в Німеччину, в Мадрид, в Відень, в Лондон і не буде людей там. Ні. Мета, яка стоїть, це дізнатися, от облікові дані є. Все. А далі уже питання. Тих, хто виїхав на незаконних підставах, я думаю, що ми не розраховуємо, що... Ну, є різні люди. Хтось виїхав задовго до початку війни. А хтось виїхав задовго, той, хто хоче добросовісно це зробити, йому треба дати шанс. І тільки тоді говорити про те, що ми застосовуємо механізм санкцій. Ми вам дали шанс, ви не скористались, ну тепер ви отримуєте, так. Ну, от і все. А це було зроблено дещо передчасно і не так, і неправильно прокомуніковано. Я би хотів якраз пана Тараса запитати щодо передчасності. Пан Тарас у нас спеціаліст, фахівець по жорсткості і підступності світу, правда? Ні, часто кажуть про це. Ми повинні розуміти, що в цьому світі нікому вірити не можна. Абсолютно. Вірити можна тільки в власний народ, в українську армію і все. Це абсолютно. І власну зброю. Навіть не... От і все. Ми ж не про зворотнє говоримо. Так. Ми просто розбираємо предмет, що називається, в силу там власних там наших здібностей. І от я коли намагався розібратися в предметі, я наткнувся на цитату сенатора-республіканця Лінсі Грема 23 березня під час візиту до Києва. Перед від'їздом, каже він, я розмовляв із радником з національної безпеки США Джейком Саліваном, запитав його, що я можу зробити, щоб допомогти адміністрації президента США. Він відповів, підніміть питання законом про мобілізацію. Пізніше ми всі були обурені цитатою, це саме Лінсі Грем, наскільки я зрозумів, сказав, що треба опускати оцю нижню межу, тобто не 27, а 25 років. А чи могло питання мобілізації, якихось інновацій в них, бути зав'язано у перемовинах з питанням надання нам пакету? Ну, я не виключаю, що це теж було. Ви часто апелюєте до того, що нам треба показувати, що ми теж боремося.
Що ми сильні і теж щось можемо. Дивіться, в цьому світі, я ж говорю, багато в чого спирається, в тому числі, інтерес. Я вважаю, що коли пішли удари по НПЗ, коли Україна показала спроможності свої робити, створити велику проблему, так? Тоді всі забігали в правильному напрямку. Так? Почалися розмови там і так далі, і так далі. Це означає, що Україна натиснула на дуже болючий нерв, який дозволяє вже бачити, ну, стратегію перемоги, яка полягає в тому, що і на полі бою, на території України, в тому числі використовуючи американську зброю і допомогу наших партнерів з Євросоюзу, наприклад, і в тому числі переносячи війни на території Російської Федерації, використовуючи власну зброю, якої повинно бути дуже і дуже багато. Масштабуватися в зброї, головне масштабуватися і можливості її виробляти багато. Вона може бути там не такої гарної якості, там часто у нас думають, що воно таке повинно. От у росіян вони можуть масштабувати. Вони, наприклад, взяли... Росіян є велика територія, глибокий тил, куди ну, глибоке, вони дістаємо. Не глибоке, але в Татарстан прилетіло, прилетіло. Вони ж не очікували, що вони... Але не прилітало. Ні, так, ну ми бачили вже в економісті статті такі з криками «Ай-яй-яй, українці не слухають американців, вони вже будують дрони на 3000 кілометрів». Ой, які покидьки, знаєте, будують, захищаються. Ну, насправді просто сказали, вони не цей. Ні, не ну дуже давайте, оцінювали. Ми повинні розуміти, що ми, Україна, натиснула оце, отут вже можна бачити. Окей, Україна натиснула на болючу місце. І повинні розуміти, чим більше буде Україна бити по території Росії, тим більше нам будуть допомагати, бо допомагають тим, хто сам собі допомагає. Так побудований Захід. Якщо ти сам собі не допомагаєш, тобі ні, не допомагає. Це велика політика. Але великі, є... але великі співчуття тобі скажуть. Безумовно. Але, і ми знаєте, говорили як... з вами, і навіть велфер дадуть невеличкий. Да, знаєте, як там говорили це в таких випадках, ну вже я завжди історію Ізраїля, завжди говорю, що ми проходимо фактично те, що проходив Ізраїль. Як ембарго у них на зброю їм не давали 20 безумовно років там, да? Як вони вибивали Ізраїль це все, будували, всіх, як літаки, як Шимон Перес організовував контрабанду літаків з Америки для безумовно того, щоб вони створили кампанію Каліфорнії. Ну, у нас так інша далі ситуація. У нас немає, можливо, настільки великого чи там потужного лобі. Є потужне, але не настільки. Да, і у нас можливості більше, вибачте. У нас немає тисячолітньої там якоїсь мрії про державність. Почекайте, та дивіться, Ізраїль, да, територія з Київської області, 3 мільйони населення станом на 73-й рік. Так. Виробляють же літаки, так? Так. Невелика територія, обстрілюється артилерією. Оточена з усіх боків, м'яко кажучи, державами, які, м'яко кажучи, ворогами, у нас, вибачте, будь ласка, є Європа, так, є розуміння Східної Європи, Скандинавії, що ворог один і так далі. Тобто треба комбінувати, знаходити нові способи для того, щоб в першу чергу нарощувати свої спроможності в тому числі. Ізраїль, наприклад, він більш залежний від Сполучених Штатів Америки. Вони натиснули, сказали, ай-яй-яй, ви неправильно проводите операцію в Газі, наприклад. Там, да? У України є можливості і люфт в тому числі, і територія більше, і технічний потенціал значно більше, сподіваюся, безумовно, новий міністр Тарасе, безумовно не доб'є його. Але все ж таки, спершу у України є лінія фронту, яка проходить по наших суверенних територіях і до кордонів 91-го року ще далеко. Пане Олександре, ми зможемо об'єктивно щось зробити з цією лінією фронту? Відсунути, стабілізувати? Що саме? Що ви очікуєте? Який прогноз у вас з огляду на передані відсунути нам? Відсунути можна. Тобто я сказав на початку і можу повторити. Перший параметр – це дещо покращити наше тактичне положення на фронті. Тобто відсунути ворога і посунути. Наскільки вглиб, це покажуть тільки бойові дії. Тут важко прогнозувати. Другий параметр – це навіть датися на більш таку амбітну, на більш таку масштабну атаку, це там десь на півдні, лівобережжя Херсонщини, ось там. І це дві опції, які зберігаються. Третя опція, яку дуже важко прогнозувати, тому що війні не все піддається прогнозу. Дуже важко. Ми але не знаємо... що нам достатньо зробити для того, щоб наступний пакет через рік, через півтора все одно нам дали? Ось зробити хоча щоб перший нас крок не втратили віру. Перший крок – це зупинити наступ, провести локальні контратаки. Локальні. І цього буде так. Ну, тому що це є... Але... Спочатку ви стоїте в часовому ярі.
Я би не ставив так питання, тому що ми не можемо підходити до... Це дуже обмежує можливості наших військових, і дії наших військових. Якщо буде потрібно, то треба з часову яру відходити. Ми не можемо ставити питання, що ми маємо стояти. Якщо нам дозволяють можливості, і в нас є можливості... Абсолютно, якщо військова доцільність, тактика, і ми, розумієте, стратегія диктує... Питання в чому? Можна стояти в часовому яру і втратити боєздатність Збройних сил. Абсолютно. А можемо стояти там півроку. Абсолютно. Ну... Але можемо проявити гнучкість позиції і десь відійти. Ми, знову ж таки, ми дуже входимо в парадигму, коли у нас відбувається, що от зараз часів яр, очеретини тепер фігурують і так далі. Так, очеретина, Новомихайлівка. Да, це зрозуміло, але подивіться, знову ж таки, потрібно дивитись на все в комплексі. Ми дуже сильно прикуті. От у нас є мапи, це дуже добре, що є усі спільноти, і кожен під мікроскопом так, видивляється, скільки Deep метрів, кілометрів. Відкладіть в бік, відпочиньте від цього, не зважайте на Ні, це. Ні, у нас ще є ЗМІ, показує а на це себе. ЗМІ, а це дивіться, в чому ми ситуація? Давайте новинами, оцінимо об'єктивно. Дають. Росія в наступі з середини жовтня 2023 року. Порахуйте, скільки Росія просунулась, маючи перевагу і без американської допомоги. І скільки вона витратила живої сили, зброї і так далі. Абсолютно. Так. Оце треба дивитися. І зараз, коли у нас буде підтримка, ми змінюємо ситуацію. Тобто, фактично, ми я правильно розумію, що оця підтримка, ці два, ну, як мінімум два пакети, нам ще мають підійти там 800 тисяч снарядів від Чехії, які 17 лютого ще заявили. Ну, вони не одразу, поступово, транші. Ініціативу. Да. Ну, поступово, так. Але, тим не менше, нам все має прийти. Це треба використати для того, щоб просто перехилити, якби, як це правильно, баланс, так, на свій бік. Я вам приведу приклад, щоб всім було зрозуміло. 2022 рік відкинули ворога з-під Києва, Чернігова, Сум. Росія починає наступ масштабний на сході. Сєвєродонецьк, Лисичанськ, вони просуваються. Україна отримує допомогу від Рамштайну, зупиняється російський наступ, і Україні вдається звільнити Херсон і частину Харківщини більшу. Наскільки буде цього року, чи вдасться звільнити такі об'єми території, сказати важко. Але принаймні шанс повторити те, що було тоді в 22-му є? У нас є. Якщо коротко, півтори хвилини залишається, висновок який? Ну, за пакети велике дякую, ну, безумовно, люди нам допомогли, і все з цим нормально. Їх можна використати для того, щоб перехилити баланс. Так. Перестроїти. Їх можна використати для того, щоб завдати ворогу, не лише просто ворогу ударів, а завдати ударів таких, щоб мати ще й важелі в подальшому, в майбутньому, скажімо так. І окрім того, як ви говорите, пане Тарас, необхідно, наскільки я зрозумів з вашого тону, абсолютно необхідно вже це зараз, вже позавчора, да. розвивати власну це промисловість. Це національна ідея українців повинна бути. Фінансувати власне розробки ВПК, в тому числі держава повинна це робити. Щоб, тому що росіяни не стоять на місці. От колега сказав стосовно Харківщини, все, вони уроки винесли. Росіяни перебудувалися, ну, вони почали розвиватися. Так. Але ми повинні бути більше, залучати в тому числі підприємства, іноземні компанії в виробництво зброї, в тому числі, але для цього забезпечити хоча б секретність ВПК треба. Бо я чув від одних зброярів, хочуть будувати, але у нас, вибачте, підприємство, але на відкритому доступі можна побачити. Уряд досі не вирішив це питання. Секретність, інвестиції в вигляді... Масштабні інвестиції. Багато зброї не було. Воно було не бути і наша. Тому що чим більше буде нашої зброї, тим більше нам буде допомога. Але забезпечити секретність сюди сущими західні ЗМІ – це задача зірочкою на сьогоднішній день. Це дуже серйозна річ. Ну, про це ми поговоримо, напевно, наступного або якого тижня, в наступній програмі «Акцент». Мені залишається, ну, по-перше, подякувати за допомогу, яку ми отримали, це безумовно позитивно. І нагадати, що всі проекти подробиць, включаючи цей і прямий ефір «Єдиних новин», ви можете також подивитися на нашому YouTube-каналі. Далі в ефірі новини, адже марафон «Єдині новини» триває. Я з вами прощаюся на сьогодні. На все добре. Дякую вам, панове, що ви прийшли. Дякую.